Декілька слів про мене. Я професійно займаюся футболом з першого класу. І ще я дуже люблю читати книги і досліджувати історію. В залежності від настрою я обираю, якщо я хочу відпочити, то це якась художня книга. Якщо я хочу щось почерпнути для себе, це щось таке наукове-історичне. Чому саме державна служба і чому варто сюди йти? Ну, особисто мені подобається, що я є, так би мовити, в вирі, в центрі подій. І я можу дізнатися про новини не просто з заголовків газет, а буквально будучи на зустрічі і знаючи то, що відбувається, і то, направду, в якійсь мірі мені приносить задоволення, що я можу долучитися до створення подій, які можуть навіть бути світовими подіями. Головне, аби вони були позитивні. З початком війни Львів зараз, направду, вважається такою другою столицею дипломатичної України. На початку війни багато посольств і різних дипломатичних місій приїздили до Львова. І, так би мовити, дипломатичне життя кипіло і вирувало у Львові. Зараз до Львова приїжджають дуже багато делегацій. Президент часто приймає іноземні делегації тут у Львові. І це, направду, дуже важлива і дуже стресова робота. Ми співпрацюємо з нашими колегами із Києва, а також з нашими візаві з іноземної делегації. І потрібно враховувати всі нюанси, всі побажання, і щоб все було на найвищому, найкращому рівні. Я з впевненістю можу сказати, що моя команда є людьми дії, і ми в будь-який момент готові почати процес підготовки до прийняття офіційних делегацій, які будуть приїжджати сюди до нас, до України, відзначати нашу перемогу. І ми з радістю, з гостинністю приймемо їх у нас на Львівщині.